Знаєш, моя улюблена була це манна каша. Манна каша? Так, я її дуже любила. Ти унікальний цей підвид людини, яка в дитинстві любила манну кашу. Я думаю, що більшість не любила її. Щоб ти розумів, наскільки я любила манну кашу, я просто брала черпак, зачерпала її отак, а то черпак був такий, знаєш, зі столової. Ага. І з'їдала, значить, прямо над каструлею черпака. Стоячи на плиті, щоб ти розумів. Серйозно? Ну, я мала була, мені якби... Мені пофіг було.